Чия будівля? В Ужгороді триває боротьба за історичну споруду в центрі міста. На неї претендують обласні профспілки та адмінсуд. Сьогодні туди прийшли судові виконавці, вже втретє. Чого хотіли і чого добилися, дізнавалися мої колеги. Двері зачинено на замок. На вході кілька десятків людей. Усі члени профспілок. Не пускають у будівлю представників виконавчої служби. Окружний адміністративний суд Києва розглядає справу. Відбулося перший розгляд. Пускаю, я вибачаюся. Ми задаємо, нам поки туди 16. Не запустимо нікого сьогодні. Виконавці прийшли, аби виселити профспілки. На руках мають рішення господарського суду Закарпатської області. Ну, складаємо акт, є вже порушені дві кримінальні справи. Є у нас відмітка, що знову подано подання за те, що не виконується рішення суду. Баталії навколо історичної будівлі в самому центрі міста тривають не один місяць. Уже більш ніж 50 років, як тут облаштувалися місцеві профспілки. Тепер на приміщення претендують і служителі Феміди, зокрема Закарпатський адмінсуд. Запевняють, що мають на те законні підстави. Це рішення пройшло і апеляційну, і касаційну інстанцію, воно вже остаточне. Суд подав позов про стягнення коштів за оренду, яку він вимушено має сплачувати, оскільки не може користуватися належним йому майном. Цей будинок об'єднання працівників отримало ще у 1963 році. У 2015-му право власності перейшло до фонду держмайна, що виграв суд. Згодом приміщення передали Кабміну, а той судовій адміністрації, яка вирішила займатиме будівлю адмінсуд. Та профспілки здаватися не хочуть і продовжують відстоювати майно. Черговий раз суд продемонстрував свою упередженість. Я думаю, що вся країна бачить ці судові вакханалії, які творяться по Україні. У нас на сьогоднішній день практично відключено опалення. Тобто любими шляхами все роблять для того, щоб нас видавити звідти. Окрім профспілок, у будівлі на вулиці Народній розмістилися й інші організації. Куди податися, якщо суд переїде сюди, не знають. Пытаемся решать свои проблемы. Это жилищные, насущные проблемы, те, которые непосредственно турбуют, да, граждан, те, которые переехали с востока в Закарпатье. Или нас попросят выйти. Мы опять оказываемся в ситуации, что остались без дома, да. Випадки тиску на профспілкові організації в Україні не поодинокі, каже народний депутат Сергій Каплін. В них забирають приміщення, санаторії, проти лідерів порушують кримінальні провадження. Та миритися з цим не можна, впевнений нардеп. Але ми теж дамо свою відповідь. Ми, профспілки, дамо свою відповідь владі. Ми готуємо широкомасштабні акції протесту. І повірте, в наступному парламенті у профспілок буде своя фракція. Ми сьогодні повинні змінити зміст соціальної політики в державі, модернізувати соціальні стандарти. Зрештою, чергова спроба виконавців виселити обласні профспілки закінчилась нічим. Судді сподіваються на допомогу поліції, а профспілки кажуть, що стоятимуть до кінця. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Закарпатська область.